Середа, 12 травня. В ефірі інформаційний випуск. У студії працює Денис Напорчук, на жестову мову перекладає Марина Бірюкова. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. AdCamp повертається. У ТБЛ імені Артема Мазура втретє відбудеться регіональна освітня НЕ-конференція. Покликання – допомагати людям. Медичні сестри сьогодні відзначають професійне свято. Проникливо і по-джазовому муніципальний хор подарує містянам прем'єру пісні на слова Лесі Українки. На відділення гемодіалізу міської лікарні чекає розширення. Там планують встановити ще кілька апаратів штучної нирки. Реконструкція приміщення вже почалася, повідомили в управлінні охорони здоров'я. Вікторія Паламар розкаже подробиці. Удвічі збільшити потужності відділення гемодіалізу запланували у Хмельницькому. Тут хочуть облаштувати ще одну залу, де встановлять апарати штучної нирки. Реконструкція приміщення на території міської лікарні уже почалася. Однозначно, наших 10 машин і 60 пацієнтів – це мало на місто Хмельницьке. І ми плануємо збільшення відділення гемодіалізу, збільшення вдвоє, тобто плануємо розширення ще на 10 машин. І зараз якраз йде процес реконструкції приміщення саме під відділення гемодіалізу. До 2019 року місто взагалі не мало відділення гемодіалізу. Процедуру, яка триває 4 години, хворі проходили в обласній лікарні, найчастіше в останню зміну. На базі міської лікарні відділення відкрили 2 роки тому, у квітні. Це повністю нові сучасні умови і, скажімо так, якісна медична послуга для людей, які того потребують. Ми, коли відкривали міське відділення, в нас фактично на 60 точок і на 60 послуг було визначено потребу, бо на той момент було в нас фактично 55, здається, тих пацієнтів, які потребують діалізу. Ну, але, на жаль, їхня кількість збільшується, плюс ми вже обслуговуємо територію громади. Розширення відділення гемодіалізу дозволить обслуговувати не тільки хворих мешканців громади, а й тих, хто, приміром, гостює у Хмельницькому. Практично ці люди, вони не можуть поїхати на море, не можуть поїхати в гори, не можуть відлучитися десь до рідних в інші міста, тобто вони прив'язані до цього відділення гемодіалізу. Так що в подальшому планується про те, що люди можуть їздити в межах України і отримувати гемодіаліз там, де їх застане час. Вікторія Паламар, Володимир Паламар, новини міста. Сьогодні професійне свято відзначають медичні сестри. У лікарнях міста їх працює понад 1500. Героїною нашого сюжету стала Ольга Шиманська. Вона у професії майже 30 років. Як святкує, про що мріє і за що любить свою роботу пані Ольга, дивіться далі. Телефон Ольги Шиманської сьогодні не замовкає з самого ранку. З професійним святом її вітають і колеги, і друзі, і пацієнти. Жінка – медична сестра. У професії вона майже 30 років. Я з сім'ї вчителів. У мене вчительська сім'я, але просто я цілінаправно йшла в медицину, тому що мені подобається медицина. І я не жалію ні одного дня, що я сюди прийшла на роботу. 12 років Ольга Шиманська працювала в інфекційній лікарні, 5 років у реанімації новонароджених. Нині жінка обіймає посаду старшої медичної сестри відділення анестезіології та інтенсивної терапії міської дитячої лікарні. Тут, окрім неї, 13 лікарів і більше 30 медсестер. Реанімація – це важке відділення, але повірте, той, хто працює в реанімації, в іншому відділенні вже просто-напросто працювати не може. Попри те, що багато паперової і організаційної роботи, пані Ольга намагається приділяти час маленьким пацієнтам. Найбільше радіє, коли малечу переводять з реанімації у палату. Тоді з'являються сльози щастя. Діти сюди поступають непрості. І діти поступають хворі і дуже важко хворі. І коли ти бачиш щасливі очі цих дітей, коли вони вижили, щасливі очі батьків, які вони вижили, просто-напросто цей драйв треба пережити.
Бачити розпач згорьованих батьків жінці теж доводиться. І це, каже, найважчі моменти. Були випадки такі, яких дітей неможливо було врятувати. Дуже важко переноситься оце переживання цих батьків, переживання персоналу, коли ти спасаєш, коли ти душу вложуєш, а не виходить. Не виходить не то, що ти не вистачає вміння, не вистачає того, що... хтось там десь вирішив, це не від нас залежить. Ми лікуємо руками Бога. Нині у лікарнях міста працює понад 1500 медичних сестер. Декому, як от пані Ользі, професійне свято доводиться відзначати на роботі. Собі та колегам жінка бажає в першу чергу вдячності та поваги від людей. І не тільки у свято. Вікторія Паламар, Ірина Митюк, новини міста. Найближчої неділі у Хмельницькому втретє відбудеться регіональна освітня НЕ-конференція «EdCamp». У технологічному багатопрофільному ліцеї імені Артема Мазура триває активна підготовка до заходу. Він збере майже 200 учасників. Подробиці у сюжеті Карини Нестер. Джазова мелодія в 4 роки. Саме таку назву має цьогорічна регіональна освітня НЕ-конференція «EdCamp», яка вже найближчої неділі відбудеться у Хмельницькому. Втретє гостей зі всієї України прийматиме технологічний багатопрофільний ліцей. Спочатку подію планували провести 17 квітня, але через карантин її перенесли на місяць. Цей EdCamp у нас буде фактично дуже регіональний, так як би він мав бути. Тому що більшість учасників – це Хмельницька, Хмельницька область. У планах 4 експертних паралелі, одна із них формується безпосередньо в день проведення EdCamp-у. Буде й окрема сесія від організаторів. Під час події працюватимуть дискусійні майданчики, ігрова кімната. Захід відбуватиметься за дотриманням усіх карантинних вимог. У нас будуть основні заходи проходити на вулиці, такі більш масові. А потім по класах буде приблизно десь по 12 чоловік. Ми так формуємо. Одночасно відбуватиметься 8 експертних сесій. Своїм досвідом ділитимуться понад 30 спікерів. Педагоги цікаві, директори цікаві. Крім цього, у нас будуть і діти. Буде їхня сесія, як завжди. І це цікаво, тому що діти будуть вчити педагогів. Спікеркою на заході буде і 11-класниця Ольга Чорнобай. Про життя 11-класників після випуску, які в нас є взагалі шляхи, куди можна йти у вищі навчальні заклади, чи брати так званий gap year, чи можливо взагалі освіта не потрібна. Допомагатимуть проводити EdCamp майже півсотні волонтерів. Це учні 7-11 класів. Це дає якісь певні організаційні навички, спостерігання за дедлайнами. Ти стаєш більш відповідальною, бо ти розумієш, що тобі потрібно за цим всім слідкувати. Розпочнеться EdCamp Хмельницький 16 травня о 8 годині. Офіційне ж відкриття відбудеться о 9. Загалом EdCamp в Коробці 6.0 проводитиметься у 15 містах України до 30 листопада цього року. Карина Нестер, Юрій Старушкін. Новини міста. Завтра з 10 до 17 години у Хмельницькому проведуть планову промивку та знезараження водопровідних мереж. У цей час вода буде непридатною для вживання та приготування їжі. Після 16-ї години у водоканалі радять містянам почергово відкривати крани у мийках. Також завтра знезаражуватимуть водопровідні мережі і у мікрорайоні Ракове. Планова промивка відбуватиметься з 13-ї години. Хмельницький муніципальний камерний хор готує презентацію нової пісні на слова Лесі Українки. Вірш «На зеленому горбочку» на ноти переклав артист хору Станіслав Ярецький. До пісні вже відзняли відео. Що із того вийшло, незабаром презентують хмельничанам. Ольга Нісміянова розповість більше. На зеленому горбочку у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Цей вірш Лесі Українки став піснею. Проєкт втілює Хмельницький муніципальний хор. Лесину поезію музичною мовою переклав артист колективу Станіслав Ярецький. Вийшло надзвичайно світло та проникливо, а крім того, по-джазовому. Дуже довго чекали всі вісти. І хотілося її побыстрее позвати. Це більш джазова музика. Я вирішив себе в ній спробувати, хотів якісь нові краски знайти. Я думаю, у мене вийшло.
До пісні вже відзняли кліп. Наразі триває його монтаж, розповідає керівник хору Ігор Цмур. Зйомки відбувалися, так би мовити, на базі колективу у репетиційній залі, яка на один день перетворилася у затишний куточок природи. Зйомки тривали цілий день, але налаштування тривало, напевно, 4-5 днів. Фарба наносилась, куплялася одна, не підходила, друга, третя, мінялися тканини, декорації вибудовувалися, знову ж таки цей очерет, їздили за місто, шукали, де його нарізати, той очерет. На творчості Лесі Українки акцентувалися не випадково, адже у 21-му році святкуємо 150-річний ювілей поетеси. Тільки ми війшли в червону зону, одразу в цей самий день, коли сказали, що завтра вже не буде репетиції, ми працюємо дистанційно, ми одразу вирішили, щоб час не витрачати, одразу прив'язались до ювілея Лесі Українки, а знімати було надзвичайно приємно, адже у нас дівчата надзвичайно артистичні, вони від такої музики, вони під музику рухалися, а от коли вже монтуєш і ти розумієш, що є дуже багато цікавих кадрів, а ти все не можеш в хвилину 48 втиснути, то тут, мені здається, вже складніше. Коли побачать хмельничани, дуже скоро, буквально пару днів, я маю надію, вже відеоробота буде готова. Ольга Нісмянова, Валерій Телеховський, новини міста. Портрет моєї матусі. Таку назву отримав цьогорічний конкурс дитячого малюнка «До Дня матері». У конкурсі взяли участь 380 дітей. Перемогу отримали 70 робіт. Більше про номінації та переможців у сюжеті Олександри Семенюк. Злата малює змалечку. Любов до мистецтва привила саме мама. Цьогоріч дівчинка стала однією з переможниць конкурсу «Портрет моєї матусі». Працювати над картиною розпочала ще у березні. У кожен штрих заклала певний зміст. Звичайно, я гуашу фарбу для художників використовувала і звичайні олівці. Ідея сама прийшла. Я ще до мене так була під впливом, як би сказати, фільму. Михаїла Афанасьовича Булгакова, майстра Маргарита. Потім ще вирішила, а чому би не помістити туди якраз ключові моменти або цікаві символи. Я використовувала мову квітів, старалася передати через малюнок, що я хочу донести людям. І син пані Софії Дмитрик має інвалідність. Попри це, цьогоріч також є одним з переможців конкурсу. Малюванням хлопець займається 4 роки. За цей час, зауважує мама, є значний прогрес. До прикладу, цю картину намалював за годину. Ми йому підказуємо, який колір, де, як і яким, все допомагаємо. Це дуже клопітка і важка робота, щоб нам малювати щось такою дитиною. Ініціатор конкурсу «Портрет моєї матусі» – колектив Хмельницької дитячої художньої школи «Райдуга». Директорка закладу Олена Бондар розповідає, за мету собі поставили популяризувати дитячу творчість, підвищити професійну майстерність юних художників та подарувати позитивні емоції мамам. Конкурс ми проводимо серед учнів мистецьких шкіл. Втретє ми його проводимо, і завжди це були учні хмельницьких шкіл, але цього року у нас 380 учасників із шкіл міста, із міста Кам'янця-Подільського, із Полонного, із Коломиї. Тобто географія конкурсу розширюється. Конкурс провели у 2 номінаціях – графіка та живопис, та в 3 вікових категоріях. Особливістю було те, що члени журі не знали автора малюнку, оцінювали пронумеровані роботи учасників. Юних митців нагородили дипломами та подарунками. Олександра Семенюк, Ірина Митюк, новини міста. 14-річний Ельмір Аліїв з Хмельницького став чемпіоном України з самбо серед кадетів. Спортсмен переміг у 6 сутичках. Крім нього, на змаганнях відзначилися ще 4 представників з Хмельниччини. Їм вдалося посісти 2-3 місця. Тетяна Самсонюк з подробицями. Емоції зашкалюють. Дуже класно. Новоспечений чемпіон України самбо хмельничанин Ельмір Аліїв ділиться своїми враженнями після сходження на найвищу сходинку призового п'єдесталу. Тріумф на змаганнях такого рівня для 14-річного спортсмена дебютний. До цього на Кубку України був 5-м. Каже, попрацював над помилками і вже на чемпіонаті показав свій максимум. Тренують Ельміра двоє коучів – Дмитро Буділовський та Володимир Онищук. Який був завжди такий мовчазний, і він такий спокійний, і так турніри вигравав, призером ставав, теж України ставав, по самбо призером України ставав, призером по дзюдо ставав призером, але тут вистрілив як положено, прийшов на всьому одному диханні.
На одному диханні обійшов 6 суперників. Найважче, каже Ельмір Алієв, вдалася сутичка за вихід до фіналу. Тоді на килимі зійшовся із представником з Одеси, володарем коричневого поясу з дзюдо. А от у фіналі зустрівся із земляком, спортсменом з Нетішина Владиславом Жоганом. Із рахунком 4-0 святкував перемогу Ельмір. Було не дуже багато підготовки. Треба було працювати над китками за ноги. Я більше працював так, як по дзюдо. Але все ж таки боліві на ноги я робив добре, і боліві на руки теж. Я починав займатися з 6 років, ось вже 9-й рік пішов. На самбо мене тренер повіз в 12 років. Це був мій дебют, це всеукраїнський турнір був, там я зайняв 3-е місце. Чемпіонат України серед кадетів, який проходив у Херсоні, зібрав понад 400 учасників із 20 областей України. У командному заліку перше місце за збірною з Харківської області, друге – за столицею, третя – Одещина. Першість стала головним етапом відбору до національної збірної в цій віковій категорії на чемпіонат Європи. Ельмір Алієв здобув свою путівку у ваговій категорії 53 кілограми. Відбудеться європейська першість у Нідерландах. Тетяна Самсонюк, Валерій Телеховський. Новини міста. На сьогодні це всі новини. На все добре. Бережіть себе.